Всім привіт! Вітаю в Академії вільного знання Глашай. Сьогодні запрошую на лекцію з унікальної інноваційної дисципліни. Аналіз в системі фінансового моніторингу. З вами сьогодні працюю я, Калабухова Світлана Вікторівна, професор кафедри податкового менеджменту та фінансового моніторингу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. З вами ми сьогодні будемо розглядати тему 2 Аналіз ризику діяльності СПФМ. Щодо використання з метою відмивання коштів фінансування тероризму і фінансування розміщення зброї масового знищення, почнемо ми з такого епіграфу, що СПФМ зобов'язаний здійснювати оцінку-переоцінку ризиків відмивання коштів фінансування тероризму, документувати їх результати, підтримувати в актуальному стані. Інформацію щодо оцінки ризиків ВКФТ, притаманних його діяльності та ризиків притаманних своїм клієнтам. Дане визначення, яке ми сьогодні взяли як епіграф, наведено в керівництві з ризик орієнтованого підходу, в якому ми бачимо, що СПФМ повинен виконувати певну аналітичну роботу, яка пов'язана із оцінкою-переоцінкою ризиків. З їх документуванням і також а, повинен а, під, підтримувати в актуальному стані інформацію щодо оцінки ризиків. У означеному контексті ми і розглянемо проблематику сьогоднішньої теми. Отже, ми розглянемо три питання. В першому питанні ми розглянемо передумови аналізу ризику діяльності СПФМ, у сфері відмивання коштів. Друге питання ми розглянемо процедуру оцінки ризику діяльності СПФМ у сфері відмивання коштів. Третьому питанні ми розглянемо процес документування ризику діяльності СПФМ у сфері відмивання коштів. Почнемо ми з першого питання передумови аналізу ризику діяльності СПФМ у сфері відмивання коштів. В в наших передумовах в першу чергу згадаємо, як трактує закон про фінансовий моніторинг, поняття ризиків, ризикоорієнтованого підходу і. Управління ризиками. Загалом у цьому законі ризики трактуються як небезпека, або загроза, або уразливі місця для суб'єкта первинного фінансового моніторингу бути використаними з метою легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом фінансування тероризму та або Фінансування розповсюдження зброї масового знищення під час надання ними послуг відповідно до характеру їх діяльності. Тобто закон чітко вказує, що коли ми говоримо про оцінку ризиків, насамперед основна задача стоїть в тому, щоб оцінити саме ризики діяльності самого СПФМ, щоб не бути використаними для відмивання коштів під час надання професійних послуг. Ризикоорієнтований підхід означає визначення, виявлення, оцінка, переоцінка та розуміння ризиків легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом фінансування тероризму та або фінансування розповсюдження зброї масового знищення, а також життя відповідних заходів щодо управління ризиками у спосіб та в обсязі. Що забезпечують мінімізацію таких ризиків залежно від їх рівня. І третій ключовий момент, на який здійснюється акцент в законі 361, це управління ризиками, які розглядаються як заходи, що вживаються суб'єктами первинного фінансового моніторингу щодо створення та забезпечення функціонування системи управління ризиками, що передбачає, зокрема, визначення оцінку. Переоцінку, моніторинг, контроль ризиків з метою їх мінімізації. І для того, щоб здійснювати цю роботу, треба розуміти загалом, що таке. Ризик, і відповідно тоді ми будемо знати, як його можна виявити, виміряти і мінімізувати. Як ми побачили у наведених визначеннях, ключовим у визначенні ризику є можливість небезпеки І в означеному контексті, ризик трактується як сукупність ймовірності виникнення небезпечної події та впливу її наслідків. Тому сприйняття ризику кожним СПФМ буде різним. На даному малюночку от наведено саме розуміння е, ризику як комбінації ймовірності виникнення і впливу наслідків небезпечних подій. Якщо ми поглянемо та, на перший такий малюночок, е, ризик небезпеки да, того, що е, людинка не перестрибне е, е, оцей проміжок, да, є низькою. Але якщо ця ймовірність реалізується, відповідно наслідок впливу такої небезпеки буде дуже високий. Другий варіант можна розглянути. Да? ймовірність того, що людинка, людинка ця не перестрибне, а цей провал. Дуже висока, і ще якщо вона не перестрибне, і наслідок, який вона отримує, якщо вона не перестрибне, також буде високий. Інший варіант. Якщо ми можемо розглянути, що ймовірність настання того, що да, от небезпеки, що людина не перестрибне цей, цей проміжок є низькою, якщо навіть не перестрибне, і наслідки такої ситуації також будуть низькими. І от четвертий варіант можемо показати, да, що а, якщо Людина, е, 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 ймовірність того, що людина не перестрибне цей проміжок, є висока, але якщо навіть і не ну, ця небезпека відбудеться, то наслідок такої небезпечної події буде низький. І от коли ми будемо говорити з вами про ризики відмивання коштів от їх оцінку, ми якраз будемо оперувати цими поняттями, визначати ймовірність настання цієї небезпеки і відповідно визначати вплив наслідків цієї небезпеки. Це є ключовими поняттями, які сьогодні лежать в основі розуміння оцінки ризиків у сфері фінансового моніторингу. Для того щоб оцінити ймовірність виникнення небезпеки і вплив наслідків небезпеки, існують різні шкали, за допомогою яких можна виміряти оцей рівень небезпеки. А є трьохмірні шкали, чотирьохмірні шкали, п'ятимірні шкали. Як приклад, тут наведено спеціалізовані шкали оцінки. Ймовірності виникнення і впливу наслідків небезпечних подій за п'ятибальною шкалою. Як ми побачимо далі, в системі фінансового моніторингу загалом використовується трьох трьохмірні шкали, але для того, щоб зрозуміти специфіку використання, саме Підходу, який сьогодні лежить в основі проактивного управління ризиками відмивання коштів, ми навели тут п'яти п'ятирангову шкалу. Зокрема, наприклад, якщо ми хочемо виміряти оцю ймовірність виникнення небезпеки, ну що ми не перестрибнемо наш оцей обрив. І ми можемо визначити так: ймовірність виникнення того, що ми не перестрибнемо. Рідко, одиничка рідко, що подія може відбутися раз на 10 років. Два малоймовірно, подія може відбуватися раз на 5 років. Три, можливо, подія може статися протягом року. Чотири. Ймовірно, очікується, що подія відбудеться кілька разів протягом року. П'ять. Майже напевне очікується, що подія відбуватиметься регулярно та часто. Тобто, завжди, коли ми говоримо про оцінку ризиків, ми дивимося якби вперед і передбачаємо, чи може відбутися ця небезпека, чи не може відбутися, і як правило, визначаємо, наскільки часто вона може, ну якби із якою ймовірністю вона може. Виникнути. Це коли ми говоримо про ймовірність виникнення небезпеки, те, що ми не перестрибнемо, якщо так умовно було, ну, такі, можна було зіставити. Тепер вплив наслідків, що там будуть оці шипи. Значить, оцей вплив наслідків також можна виміряти разно, за різними шкалами. Як приклад, тут наведена п'ятирангова шкала, в якій можна охарактеризувати вплив наслідків небезпеки як перше, незначний ну і для компанії це можуть бути мінімальні фінансові втрати, незначна шкода, репутації, відсутність. Регуляторних наслідків, другий ранг може бути помірний вплив наслідків, помітні фінансові наслідки, незначні наслідки для репутації, можливі незначні регуляторні висновки, значний вплив наслідків, значні фінансові втрати, серйозна шкода репутації, потенційні серйозні регулятивні санкції. Четвертий рівень: да, вплив наслідків важкий, дуже великі фінансові наслідки, серйозна шкода репутації, суворі регулятивні покарання або санкції. І п'ятий Ранг впливу наслідків небезпеки може бути катастрофічний, тобто можна, може настати банкрутство або припинення бізнесу, незворотна шкода репутації, втрата ліцензій або суворі регуляторні санкції. І от коли СПФМ для себе обирає шкалу оцінювання ймовірності виникнення певної небезпеки і впливу наслідків цієї небезпеки, далі він моделює. Матрицю наслідків ймовірності для отримання розуміння рівня ризику настання небезпечної події. Ця матриця є засобом поєднання експертних суджень щодо наслідків і ймовірності настання небезпечних подій для отримання рівня ризику чи ранжування ризику. На що тут важливо звернути увагу? Коли ми говоримо про матрицю, значить це повинна бути рівномірна таблиця. Для того, щоб зіставляти ймовірність настання небезпеки і вплив наслідків цієї небезпеки, ми повинні брати однаково рангові е, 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 варіанти. Тобто, якщо ми беремо 5 рангів ймовірності настання ризику, відповідно, ми повинні прописати 5 рангів рівні впливу наслідків. Далі відбувається моделювання. Саме впливу наслідків і ймовірності настання небезпечних подій, на перетині, да, от якраз ймовірності настання і впливу наслідків, кожна установа для себе визначає той рівень ризиків, який вона готова визначити на основі от, зіставлення цієї ймовірності настання небезпеки і. Врахування впливу наслідків небезпечних подій. Загалом для п'ятимірних шкал застосовується от наведена матриця, тобто бачимо, що на стику, наприклад, низька ймовірність настання небезпеки і незначний вплив настання небезпеки визначається як низький ризик далі. А на рівні ймовірності настання небезпеки рідко і вплив наслідків помірний, теж визначається низький ризик. Дальше, уже, якщо Ймовірність настання небезпеки ми визначаємо як рідко, але, наприклад, наслідок буде катастрофічний, значить, на перетині визначається, уже, що треба трактувати даний ризик або небезпеку да, уже як високу. Значить, а, от коли ми так ми прописали да, ну, в матриці, от коли ми вже знаємо, ага, ми передбачаємо настання певної небезпечної події. Розуміємо, що вона може ну, статися, да, можливо. але розуміємо, що е, цей наслідок буде катастрофічний. І ми от одразу вже зіставляємо оці парні категорії: можливо, катастрофічний і вже розуміємо для себе, що це буде неприйнятно високий ризик. Для ну для нас, для нашої установи, які відповідно ми повинні одразу віднести от в ранг оцих неприйнятно високих постійно його моніторити. А якщо ми вже далі би, наприклад, забігаючи вперед, говорячи про фінансовий моніторинг, встановлювали ділові відносини з клієнтами, значить ми взагалі повинні були відмовитися від встановлення ділових відносин з таким клієнтом. Значить. А на рівні розуміння про якби Ризиків як комбінації ймовірності настання небезпеки і впливу настання, впливу наслідків певної небезпеки ми будемо оперувати оцією матрицею як зручним звітом, який якраз і дозволяє в першу чергу провести ранжування ризиків і мати перед очима, ну, як, як у бухгалтерів таку шахматну відомість, який ми бачимо, в якій клітині одразу буде який. Ризик. Загалом, які визначаються рівні ризику. Як ми вже побачили на прикладі матриці ймовірності наслідків, загалом виокремлюються чотири рівні ризиків настання небезпечної події. Може бути низький ризик, це найменш серйозний рівень ризику. Це свідчить про те, що потенційний ризик мінімальний і його виникнення малоймовірне. Такі ризики часто вимагають мінімальних заходів контролю або пом'якшення. Середній ризик, ці ризики можуть мати помірний вплив на організацію, ймовірність їх виникнення не є ані рідкісною, ані загальною. Ці ризики потребують більшої уваги та зусиль з управління та часто передбачають збалансований підхід між прийняттям, уникненням або пом'якшенням ризику. Високий ризик це ризики, які можуть суттєво порушити діяльність організації, її прибутковість або репутацію. Високі ризики вимагають жорсткого контролю управління ризиками і часто є пріоритетними будь-якій стратегії зменшення ризиків. І четвертий рівень ризику це неприйнятно високий ризик, цей рівень вказує на ризики, яка організація не може прийняти за жодних обставин. Зазвичай вони пов'язані з незаконною діяльністю або діями, які порушують політику, правила або цінності фірми. Цих ризиків слід повністю уникати та вживати рішучих заходів, щоб вони не виникали. Ще важливий момент, на який потрібно звернути увагу, коли на практиці реалізується процедура оцінки ризиків діяльності. СПФМ у сфері відмивання коштів, а ми пам'ятаємо, да, що в основі взагалі, фінансового моніторингу лежить ризикоорієнтований підхід, але тут потрібно додати, якраз в контексті процедури оцінки ризиків, якраз цей ризикоорієнтований підхід базується на методі нечіткої логіки. Що це за метод основи нечіткої логіки. Було закладено наприкінці 60-х років у працях відомого американського математика Де. методи нечіткої логіки використовують лінгвістичні величини і висловлювання для опису стратегій прийняття рішень. Важливим застосуванням теорії нечітких множин є контролери нечіткої логіки, замість математичної моделі для опису системи такі контролери використовують інтегровані знання експертів, які за структурою подання наближаються до розмовної мови. Основою для проведення операцій нечіткого логічного висновку є база правил, що містить нечіткі висловлювання у формі, якщо то, і от як далі ви побачите, коли ми будемо описувати систему СПФМ в контексті? Убезпечення її від відмивання кош... відмивання коштів, ми якраз будемо оперувати виключно такими лінгвістичними термінами. Да? Ми будемо говорити, якщо організація надає послуги з електронних платежів, то і там далі будемо визначати, де їм можуть бути вразливі місця і таке інше. Тобто, тут важливо відмітити, що в оцінці. Ризиків, коли ми говоримо про сферу фінансового моніторингу, ми будемо оперувати виключно лінгвістичними конструкціями, а не якимись такими довгими математичними формулами, дуже складними для того, щоб розрахувати ризики діяльності СПФМ у сфері відмивання коштів. А тепер важливий момент, щоб зрозуміти місце оцінювання ризику загалом в процесі управління ризиками у системі фінансового моніторингу. Загальне оцінювання ризику є спільним процесом ідентифікування ризику, аналізування ризику. Та оцінювання прийнятності ризику, що дає змогу тим, хто приймає рішення, а також відповідальним сторонам краще розуміти ризики, які можуть впливати на досягнення цілей, адекватність та результативність запроваджених засобів контролювання. Це забезпечує основу для прийняття рішень щодо найбільш відповідного підходу до обробляння або пом'якшення впливу наслідків ризиків. Вихідні дані загального оцінювання ризику визнаються вхідними даними для процесів прийняття рішень в організації щодо контролю та мінімізації ризиків. На даному малюнку нам якраз наведено, як загалом здійснюється процес управління ризиком, Який регулюється національним стандартом, як так, так, має назву керування ризиком. Загалом в цьому би, стандарті показується, що коли мова йде про процес, процес управління, там даже так більше йде управляння ризиком, у нас. Відбувається взаємодія між такими видами, ну якби робіт, да? обмінювання інформацією та консультування. Між за стейкхолдерами установлення уточення, хто бере участь у визначенні би, цих ризиків і управлінні ризиків, моніторинг і критичне аналізування і обробляння ризику. І от бачимо, що центральне місце от в процесі управління ризиком якраз і займає аналітичний процес, який потребує певних знань для того, щоб вміти ідентифікувати ризики, аналізувати ризики і оцінювати прийнятність. Ризику. Для того, щоб виконати цю роботу, також потрібно розуміти таке поняття, як ризик апетит. Це значення ризику, це отой рівень втрат, шкоди, збитку, яке вище керівництво установи готове прийняти. У ході досягнення встановлених мети або місії, цілей виконання завдань, функцій, процесів та операцій за основним напрямом діяльності. Перш ніж виникне питання щодо реагування на нього, тут можна характеризувати ризик апетит якраз такою відомим такою тезою. Да? Хто не ризикує, той не п'є шампанське. Тобто, тут якраз сенс саме в тому, да? що кожна компанія для себе може визначити, встановити ділові відносини з певним клієнтом, наприклад, розуміючи, що. Вона може отримати певні втрати, наприклад, тієї ж там ділової репутації. Але якщо це буде не суперечити ризик апетиту цього СПФМ, то для них це буде ну, якби нормальним. Тобто кожна установа для себе визначає свій рівень ризика апетиту. Далі ми це подивимося, я поясню, як це ну, виглядає. Тут важливо розуміти, що у кожної. Що визначення ризик апетиту установи є питанням суб'єктивним, проте є важливою стадією процесу управління ризиками в установі. Також говорячи про передумови аналізу ризиків діяльності СПФМ у сфері. Відмивання коштів, тут потрібно сказати, що оцей блочок, да, який, який ми подивилися в процесі управління ризиками, який включає в себе загальне оцінювання. Коли ми вже переходимо до оцінювання ризиків відмивання коштів для СПФМ, тут потрібно розуміти, що у нас будуть таких два етапи робіт. Безумовно, в першу чергу. СПФМ оцінює ризик своєї діяльності. Про це, до речі, і якраз у нас в законі 361. Значить, і коли ми говоримо про оцінку ризику діяльності СПФМ, ми якраз оця оцінка вона починається із загального огляду діяльності СПФМ. Для того, щоб встановити вразливість діяльності СПФМ до впливу відмивання коштів фінансування тероризму, СПФМ необхідно ідентифікувати кожен сегмент своїх бізнес-операцій, де може виникнути загроза відмивання коштів фінансування тероризму і оцінити його вразливість до цієї загрози. Тобто робота з оцінювання. Ризиків СПФ СПФ починається з оцінки ризиків своєї діяльності, пошуком тих таких уразливих місць, небезпечних місць в діяльності, через які економічні злочинці можуть знайти шпаринки для того, щоб використати СПФМ для легалізації своїх незаконно отриманих доходів. Але а оцінити ризик діяльності це тільки половина роботи, можна так сказати. Тому що навіть якщо СПФМ визначив свої всі слабкі місця, де його можна використати, далі він же, він вступає у взаємодію із своїми клієнтами. Він встановлює ділові відносини з клієнтами. І от на цьому етапі потрібно розуміти, що поряд з тим, що оцінюється ризик діяльності ну, себе. Також треба оцінювати ризик ділових відносин з клієнтом. Цю тему ми також розглянемо далі в наступних темах. Поки ми показуємо, що будь-яке загальне оцінювання ризику для СПФМ завжди починається з оцінки ризику своєї діяльності. Говорячи про оцінку ризику ділових відносин з клієнтом СПФМ, тут потрібно згадати, що, це, що цей, ця оцінка є заходом і складовою належної перевірки клієнта, яка якраз і дозволяє зменшити ризики СПФМ СФМ бути використаним для відмивання коштів фінансування тероризму. А тут важливо ще додати, що СПФМ використовує власну скорингову ризик модель, що враховує наявність притаманних. Ризиків клієнту його, і його діяльності. Коли ми говоримо про скорингову ризик модель, ви вже звернули увагу, коли ми розглядали приклад матриці ймовірності. Настання небезпечної події і впливу наслідків цієї небезпечної події, ми використовували як вербальну шкалу пояснення, низький ризик, середній ризик, високий ризик, неприйнятно високий ризик, а потім, там нижче ми от показували, що можна це все опрацювати з використанням бальної шкали, там і перемножали один на один, там один на п'ять і так далі. От якраз коли опрацювання інформації здійснюється. У балах в, в англійській версії бал це ну, має значення скор, да? і відповідно, коли ми говоримо про скоринговий ризик модель, ми говоримо якраз про те, що е, поряд з вербальною оцінкою ризика там низький, середній, високий, неприйнятно високий також ми вимірюємо його з, з використанням певної системи балів. Далі ми це все на прикладі. Побачимо. Після визначення ризиків відмивання коштів притаманних діяльності СПФМ, Тобто, от знайшли ми ці слабкі місця, прописали їх всі. Для підтримування в актуальному стані інформації щодо оцінки ризиків, суб'єкт первинного фінансового моніторингу складає ризик профіль. Побудова фактичного ризик профілю СПФМ у сфері боротьби з відмиванням коштів передбачає встановлення переліку всіх факторів ризику та фокусує організацію на загрозах, пов'язаних з відмиванням коштів або фінансуванням тероризму. Тут потрібно додати, що саме цей ризик профіль діяльності СПФМ є дуже зручним аналітичним інструментом саме в контексті візуалізації реалізації всіх ризиків, які несе в собі діяльність СПФМ для того, щоб за допомогою якби, такого одного малюнку одразу зрозуміти, де у СПФМ є слабкі місця і приділяти їм значну увагу. Ризик профіль він так називається, як ми далі побачимо, саме тому, що за рахунок побудови певної такої кривої лінії ну, десь візуально можна побачити такий силует, і тому в аналітичну практику саме такі способи візуалізації певних. Розраху ну, якби роз, ну, розрахунки, можна так сказати, знайшло, отримало також і назву як профілювання. А, значить, як складають ризик профіль діяльності СПФМ? Тут ми згадаємо, що СПФМ складають ризик профіль діяльності з урахуванням таких критеріїв, характеру та масштабу діяльності своєї, відповідного виду діяльності своєї, видів клієнтів, з якими встановлюються ділові відносини, географічного розташування СПФМ, каналів способів надання або отримання послуг СПФМ. Контрагентів, за участю яких СПФМ здійснюють свою діяльність. І як приклад, от можемо подивитися приклад ризику профілю діяльності СПФМ з урахуванням його ризик апетиту. Ми вже знаємо, що. Критерії ризику групуються за певними ознаками, як приклад, ми взяли чотири ознаки, за типом клієнта, за географічним розташуванням держави реєстрації клієнта або установи. Ну, то візьмемо установи, за видом послуги СПФМ, за способом надання послуги СПФМ чи отримання послуги клієнтом. Значить, рівні ризику завжди беруться три в саме в. в коли ми говоримо про оцінку ризиків діяльності СПФ, низькі, середній і високі, тому що пам'ятаємо, і коли визначається неприйнятно високий ризик, одразу йде відмова від ділових відносин з клієнтом. Значить, для опрацювання беремо три. Рівні ризику, і от кожна компанія для себе з рахуванням свого ризика апетиту визначає рівень ризику. Наприклад, якщо наша компанія, да, ми SPFM з вами умовний, встановлюємо ділові відносини з новим клієнтом. В прикладі ми показали, що цей рівень ризику ми визначили як середній, а могли би визначити як низький. А могли би визначити як високі. Це вже залежить від того, знову ж таки, по-перше, від ризика апетиту нашої компанії, по-друге, від е, е, тих умов, в яких працює наша компанія. Значить, ну, ми тут визначили, як середній, поставили плюсик. Далі, як наша компанія, якщо ми вступаємо в ділові відносини з, наприклад, з новим клієнтом, який хоче здійснити велику операцію? Значить, ми для себе для свого СПФМ визначаємо. Такі, ну, таку подію, можна так сказати, як, наприклад, подію з високим ризиком. Тому що, в принципі, цей новий клієнт може нести в собі небезпеку, відмивання коштів через нашу установу шляхом здійснення цієї великої операції. Тому для себе ми розуміємо, що як тільки у нас з'являється новий клієнт, який хоче здійснити велику операцію, ми одразу будемо його трактувати. як... Клієнта з високим ризиком того, що він може використати наш, ну, наш СПФМ, да, для легалізації своїх злочинних доходів. Поставили плюсів. Далі, клієнт який має бізнес, що включає великі суми готівки. Тож ми для себе, виходячи з свого ризику апетиту, визначаємо, що для нас це буде високий ризик того, а могли би визначити, що це середній ризик. Значить, і напр, далі, наприклад, наша установа знаходиться в. В наприклад, в країні, яка має значний рівень корупції чи злочинної діяльності, значить, ми тоді одразу це вже ну якби враховуємо, що значить і операції, які ми будемо здійснювати, можуть здійснювати наші клієнти, також можуть нести високий ризик легалізації злочинних доходів. Там поставили плюсик. Значить... А для того щоб побудувати такий ризик профіль, в принципі можна обмежитися чисто візуалізацією цих плюсиків. Але якщо взяти таку розглянути ризик профіль як аналітичний інструмент, то завжди він передбачає ще застосування такої ламаної кривої, яка і дозволяє ну, побудувати такий візуальний, да, якби такий профіль, а, а, який на основі якого вже формується певне розуміння. Тих ну, якби уразливих і неуразливих сторін діяльності СПФМ, ну, якщо ми говоримо про його діяльність з позиції використання його для відмивання коштів і фінансування тероризму. Ну, це от ми такі розглянули трошечки передумови. Тепер підійдемо конкретно до процедури оцінки ризику діяльності СПФМ у сфері відмивання коштів, фінансування тероризму і фінансування розміщення зброї масового знищення. Для цього ми спочатку згадаємо методологію ФАФ, в якій процес оцінки ризиків йде в контексті загальних стандартів ризик менеджменту, тобто управління ризиками, і також включає в себе три етапи. На першому етапі оцінка ризиків відмивання коштів передбачає їх ідентифікацію. На другому етапі безпосередньо аналізування і на, четв... на третьому етапі оцінку прийнятності. Значить, що мається на увазі, коли ми говоримо про ідентифікацію ризиків відмивання коштів фінансування тероризму, ми говоримо про пошук всіх загроз для діяльності СПФМ, для пошук всіх його вразливих місць. Щоб все це узагальнити, і, і щоб в подальшому можна було ну якби усунути ці небезпеки. Але коли ми говоримо про ідентифікацію ризиків, ми якраз і говоримо про. Визначення всіх, всіх всіх загроз і всіх всіх можливих вразливостей. І от якщо згадати методи управління ризиками, методи оцінювання ризиків, про які ми говорили на минулій лекції, от якраз там умовно у нас були метод мозгового штурму, це якраз оті методи група Б-1, які дозволяють провести ідентифікацію всіх можливих ризиків. Коли коли залучаються в обговорення значна кількість зацікавлених сторін, і йде опрацювання такої, якби суспільної думки фахівців, дотичних до сфери управління ризиками. Після того, коли всі ці ризики ідентифі... ідентифіковані, тобто виявлені всі загрози, всі вразливості, ми переходимо на другий етап, уже який безпосередньо передбачає аналізування цих ризиків. Етап аналізування включає в себе Такі ну, якби, операції виявлення природи ризиків, виявлення джерел ризиків, але самими важливими складовими на цьому етапі якраз є виявлення ймовірності настання небезпечної події, яку вже ми можемо виміряти або за допомогою вербальної, або скорингової шкали, і вимірювання. Наслідків впливу, впливу наслідків настання небезпечної події. Коли ми вже виявили ймовірність настання небезпеки, вплив наслідків цієї небезпеки, після на цьому етапі, якраз і виходить, ми визначаємо. Первинний або базовий ризик відмивання коштів фінансування тероризму, і от основна ідея оцінки ризиків якраз полягає в тому, що якщо ми можемо передбачити, що цей ризик настане, значить ми одразу можемо і передбачити ті заходи, щоб цей ризик зменшити. І от якраз коли визначено первісний або базовий, залишок, базовий ризик відмивання коштів. А ми переходимо на етап 3, щоб оцінити прийнятність цього ризику для СПФМ. -а. або оцінку якраз оціє, ну, оцінку ризику з урахуванням ризик апетиту. Значить, і от на третьому етапі, коли вже у компанії є свій ризик апетит, виявили ми оцей первісний ризик. Далі у нас можливі три стратегії дій. Ми можемо. Прийняти цей ризик для нашої діяльності, ми можемо розробити заходи, які дозволять його ну, передбачити заходи, які дозволять його пом'якшувати або зменшувати. Або так, ми можемо визначити заходи, які будуть сприяти його запобіганню або уникненню. Тобто, бачимо, що. Загальний процес такий оцінювання ризиків відмивання коштів, він спрямований на те, щоб спочатку ці ризики знайти і одразу ж, щоб їх і мінімізувати. Значить, як це працює на практиці? Для цього розглянемо детально детально етапи наші. Почнемо ми з першого етапу. Етап перший ідентифікація ризиків, відмивання коштів, фінансування тероризму і фінансування розміщення зброї масового знищення. Тут важливо відзначити, що процес ідентифікування ризику охоплює визначення подій, ситуацій або обставин, які можуть чинити матеріальний вплив на досягнення цілей, а також визначення характеру цього впливу. Процес ідентифікації в контексті оцінки ризиків починається з розробки. Початкового списку факторів ризику, з якими стикаються організації при боротьбі з відмуванням коштів фінансуванням тероризму. Термін фактори ризику використовується для позначення конкретних загроз або вразливостей, які є причинами рушійними факторами ризики відмивання коштів або фінансування тероризму. Вони будуть засновані на відомих або передбачуваних загрозах або вразливості. Отже, коли ми говоримо про ідентифікацію ризиків, ми говоримо про те, що ми складаємо. Певний список, і тут е, е, треба додати, що всі ризики відмивання грошей описуються в реєстрі ризики. Тут ми можна десь провести аналізу да, з реєстром господарських операцій. Е, точно так же ми проводимо такі реєстрацію всіх можливих загроз і всіх можливих вразливостей е, діяльності СПФМ для того, які можуть мати місце. Значить, Тут важливо відзначити, що ризики виявляються та визначаються шляхом поєднання експертних суджень, внеску зацікавлених сторін, експериментів, минулого досвіду та історичного аналізу подібних ініціатив і ситуацій. От якраз це групи методів Б1, що ми з вами говорили. Мета полягає в тому, щоб визначити повний, тобто максимальний набір відповідних ризиків і мінімізувати невідомі. Під час запису інформації про ризики, слід чітко розрізняти самі ризики і джерела ризику. Тобто ризики це вже наслідки да, того, що може трапитися, і джерела ризику, загрози, як і чому це може статися. Після того, коли ми. Ну, умовно, методом мозгового штурму і залученням всіх зацікавлених сторін склали повний такий реєстр да, можливих загроз і вразливостей на діяльності нашого СПФМа. Далі ми переходимо на другий етап. Переходимо саме на етап аналізування базових ризиків ВКФТ. Аналізування ризику зазвичай передбачає кількісне оцінювання низки потенційних наслідків, які можуть виникати за настання події, ситуації чи обставини, а також пов'язаних з ними ймовірностей, з тим, щоб виміряти рівень ризику. Загалом керівництва ФАТ визначають ризик як функцію. Да, вот вона у нас, да. Як функцію ймовірності виникнення негативних подій, яка є комбінацією співіснування загрози і вразливості. І оця функція зважується на рівень впливу очікуваних наслідків. Тобто, бачимо, що. На етапі аналізування базових ризиків вже відбувається формалізація цього процесу. От, Тут якраз ми поєднуємо цю ймовірність настання небезпечної події з наслідками, які може мати ця небезпечна подія, але при цьому уточнюємо, що оця ймовірність виникнення небезпечної події вона складається з двох компонентів. По-перше, із загрози для, для, ну, для нашого СПФМ і із вразливості діяльності нашого СПФМ, що її спочатку треба нам також би, скомбінувати, щоб вийти на ймовірність, а потім уже ймовірність виникнення небезпечної події. Тобто, ну, в контексті фінансового моніторингу небезпечна подія, це якраз і є легалізація. Злочинних доходів, і ми як враховуємо отой рівень наслідків, який може містити в собі оця, оця небезпечна подія. Значить, з позиції формули, якщо R – це у нас функція ризику, яка складається із Фактору пов'язаного із ідентифікованою загрозою, фактором пов'язаним із ідентифікованою вразливістю і фактор пов'язаний із Такими очікуваними наслідками, які зумовлені співіснуванням загроз і вразливостей, ця формула застосовується як в керівництва ФАТ, так і в, в стандартах з ризик менеджменту тут букви чітко прив'язуються, бачимо, к тим англійським словам, які якраз і покладаються в основу розуміння. Ризиків як комбінації ймовірності настання небезпеки і рівня ну, впливу наслідків, ну, якщо ця небезпека відбудеться. І як ми можемо провести аналіз базових ризиків, на от подивимося на прикладі. Однієї одніє із, із одного ну, би, джерела ризику. Значить... По-перше, тут згадаємо, оскільки в основі оцінки ризиків і ризикоорієнтованого орієнтованого підходу лежить нечітка логіка. Ми пам'ятаємо, що ми всі ну, якби, процеси ми описуємо словами, тобто лінгвістично, і, як правило, дотримуємося конструкції, якщо тоді. І от тому ми можемо показати, да? спочатку ми. Ну, от методу мозгового штурму да, залучили якби, в опитування певні зацікавлені сторони. І от нас, наприклад, ми виявили, да, що наша компанія, наприклад, здійснює онлайн-грошові перекази, і це можна розглядати як ну, загрозу. Тому що ми це трактуємо як, ну що це є можливість того, що нас можна, наш СПФ можна використати для відмивання коштів, тому що наша діяльність пов'язана, наприклад, з онлайн грошовими переказами. Якщо здійснення онлайн грошових переказів, що пов'язано з ну безпосередньою діяльністю нашого СПФМ, зазнає використання недоліків безпеки через несуворі заходи автентифікації тобто якщо у нас ми будуть визначені ну несуворі заходи автентифікації тоді через швидкість і обсяг переказів відмивання незаконних коштів може бути швидким тобто тут ми якби узагальнили загрози і вразливості нашої діяльності якщо ми організація яка надає послуги з онлайн грошових переказів Тут ми визначили рівень наслідків. визначили наслідки, які можуть відбутися. І от коли ми говоримо про уже аналізування базових, оцих базових ризиків, далі наша задача якраз от визначити цю ймовірність настання, передбачити вплив на настання і вийти на рівень загального ризику. Тобто, оцей блок роботи, як правило, здійснюється на рівні ідентифікації ризиків. Далі цей блок роботи ми вже виконуємо на рівні аналізування базових ризиків. І ми, маючи певне експертне судження, визначаємо, що ймовірність того, що нашу компанію, яка надає, Послуги з онлайн-грошових переказів використають через несуворі заходи автентифікації, ну, дуже ймовірна ймовірність дуже мала, да? мало ймовірно, ми собі це записуємо, що практично немає ніяких у них шансів. Оцінити можна це як ну, по балам, да? скорингом, як двоєчка, але да, ми дивимося далі. Але все ж таки, якщо це і відбудеться. Які будуть наслідки ну, настання цієї події. І знову ж таки, виходячи із того рангу, який був взятий, тут у нас використана п'ятибальна шкала. Ще раз скажу, що шкали кожна установа може обирати собі свої, але найпоширенішими є трьох, чотирьох і п'яти мірні шкали. Значить, Отут тут ми визначили, що вплив наслідку буде важкий, це можна оцінити ще рівнем 4, і, відповідно, коли ми вже виявили ймовірність настання події, вплив ну, якби, рівень впливу наслідків настання події, ми можемо оцінити такий загальний первинний ризик. Шляхом якби, перемножання, можна так сказати, 2 на 4 – 8. Або ж коли у нас перед очима є вже готова оця матриця ймовірності ймовірностей, в ній вже ми просто знаходимо на перетині 2 і 4, і там, якщо словами, тобто без скоринга прописано цей рівень, ми собі тут позначаємо, що це буде високий рівень. Значить. Виявили ми ці базові ризики, і, в принципі, основна задача СПФМ, коли він оцінює ризики своєї діяльності, всі коли відшукані ті ризики, які можуть бути високими, одразу розробити заходи, продумати заходи, які потрібно буде потрібно вживати для того, щоб оцей високий ризик бути використаним для відмивання коштів, знизити хоча б до середнього. Значить, і на цьому якраз після цього і виникає третій етап, на якому відбувається оцінювання залишкових ризиків діяльності СПФМ в контексті відмивання коштів фінансування тероризму. От для цього якраз і визначаються та обираються способи реагування на ідентифіковані та проаналізовані ризики. І для цього прописуються в першу чергу якраз ті заходи, які можна вжити, і вони також передбачають певну бальну систему оцінювання. Значить, для того щоб оцінити залишкові ризики, це можна умовно знову ж таки формалізувати у вигляді. Такого ну, рівняння, в якому для того, щоб визначити залишковий або чистий ризик, ми можемо зіставити оцей виявлений рівень загального ризику, який ми тільки що розрахували, із рівнем ефективності заходів контролю для попередження або зниження ризиків. Для того, щоб визначити цей рівень ефективності заходів контролю, в в кожному СПФі спочатку використовується така, ну, якби така шкала категорій та бальної оцінки ефективності заходів. Значить, загалом є три. Да, Це три категорії оцих заходів: ефективні заходи, заходи, що вдосконалюються, і ненадійні заходи. Вони мають своє, ну, якби тут ну, бачимо да, пояснення, і от що можна сказати? Що якщо е, компанія СПФМ, да, установа е, оцінює ті заходи, які вона. Ну, може застосувати як ефективні, це також можна виміряти як ну, в один бал. Значить, як там це ми зараз далі подивимося. Тут важливо розуміти, що ефективні заходи це заходи, розроблені в необхідному обсязі, задокументовані та їх застосування регулярно перевіряється. Випадків незастосування або неналежного застосування заходів не виявлено, мають місце регулярні та детальні тренінги зменшення ризику, ці заходи дають зменшення ризику на понад 75%. Заходи що вдосконалюються. Заходи розроблені, але на всі частина заходів задокументована. Застосування заходів перевіряється, але нерегулярно. Тренінги мають місце, але вони нерегулярні. Зменшення ризику ці заходи дають на від 75 до 50%, зважаючи на посилення негативного впливу вище наведених описових характеристик, пов'язаних із розробкою регуляторних заходів. Для проблем, вирішення проблеми оці... Оцінювання залишкового залишкового ризику, ці заходи оцінюються якби в два бали. І ненадійні заходи, ну якби мінімізації ризиків. Це більшість заходів не розроблена та не задокументована. Факти документування заходів відсутні та поодинокі, застосування заходів не перевіряється або майже не перевіряється. Відсутність розроблених заходів, відсутність тренінгів, рівень ризику не зменшується, зважаючи на посилення негативного впливу лише наведених описових характеристик, пов'язаних із розробкою регуляторних заходів. Для потреб оцінювання цього закладу. Залишкового ризику ненадійні заходи оцінюються як 3 бали. І от тепер, як це працює, якщо ми хочемо оцінити залишкові ризики діяльності СПФМ у сфері ВК ФТФРСМЗ? Значить, знову ж таки, ми вже виявили, що. А в нашій компанії, ну, оскільки наша компанія здійснює онлайн-грошові перекази, ми виявили, що індикатор ризику так, нашого виду діяльності є високий. Да, от ми його оцінили, ми тут його показали. Тепер ми дивимося, який у нас може бути залишковий оцей ризик діяльності у сфері відмивання коштів. Для цього ми виявили такі заходи контролю, моніторинг всіх клієнтів, встановлення суворих обмежень. І ми можемо віднести оці заходи контролю до ефективних заходів. І, відповідно, ми собі, тому що ми знаємо, що ну, железна, ми все це будемо дотримуватися, моніторингу, що жоден такий ну, ненадійний клієнт ну не, не, не про, ну, не знайде наші дуже ну, наші вразливі місця. Тому, оскільки ми визначаємо ці заходи контролю як ефективні, позначаємо їх як одиничка, значить, ми на. А на цьому етапі якраз знову ж таки зіставляємо. Там ще можна використати подібні такі матриці ймовірності е ймовірності, е наслідки. Ми їх ще розглянемо на практичних заняттях. Ну, логіка та ж сама. Або на рівні такої бальної оцінки ми можемо визначити залишковий ризик як ризик загальний або первинний, зважений на рівень ефективності заходів контролю. З'ясно, що якщо б тут були у нас, наприклад, визначені ненадійні заходи контролю, ми б оцінили це як рівень 3. І тоді, якби ми 3 на 3 помножили, то у нас би і залишковий чистий ризик був би високий. Значить... Як ми визначаємо це, чи середній, чи низький, виходячи ну, з балів, коли у нас перед очима є готова, підготовлена оця табличка матриці ймовірності наслідків, ми по ній вже для себе ну, розуміємо той показник, який ми надаємо, виходячи з отриманого перетину рівня ризику загального і рівня ефективності заходів. І третє питання, яке ми розглянемо в даній темі, це документування ризику діяльності СПФМ у сфері відмивання коштів, фінансування тероризму і фінансування розміщення зброї масового знищення. Ну, по перше, згадаємо, що слово документ походить від слова. Ну, документум, да, доказ. Тобто, коли ми говоримо про документування, ми якраз і говоримо безпосередньо про ті докази, які дозволяють нам зрозуміти, що мало ну, які факти, події мали місце в дійсності або можуть мати місце в дійсності. Говорячи про Документування ризиків ризиків діяльності СПФМ. Тут доречно згадати методи групи Б10, які ми з вами розглядали, які наведені в, в міжнародному стандарті, які називаються да, у нас оцінювання ризик менеджмент, да, оцінювання ризиків. В ньому до методів запису та звітування про ризики віднесено два ключових: це реєстри ризиків і матриця наслідків ймовірностей. Ми сьогодні вже їх згадували. Тепер подивимося з позиції, а саме їх як форми, в якій відбувається саме це документування. Якщо говорити про форму реєстру або запису ризиків, ми вже з вами знаємо, що реєстрація ризиків відбувається на етапі ідентифікації цих ризиків, по формі якраз оці реєстри мають таку ну, якби складову. В першу чергу прописуються загрози і вразливості для для діяльності СПФМ, всі вони якраз і прописуються починаючи із части... частинки, якщо да, якщо втілиться загроза в поєднанні з вразливістю, да, отут ми показали, тоді нас буде мати місце певний наслідок. і, відповідно, і завжди от Ми прописуємо оці наслідки, які будуть починатися словом тоді. Значить, до речі, ця форма реєстру або запису ризиків взята із міжнародного стандарту бізнес-аналізу. Ми пам'ятаємо, що сьогодні діяльність будь-яка діяльність, яка пов'язана з економічними аспектами, вона також Поряд із стандартом, що регулює процеси управління ризиками, також ми говоримо все ж таки і про аналіз системи фінансового моніторингу, тому доречним є користування і тими техніками, які визначаються. А для аналізу в сфері бізнесу, а все ж таки, процеси пов'язані з протидією легалізації злочинних доходів, це процеси в сфері бізнесу. Да? Так от ця форма реєстру наведена саме там, і вона дуже, до речі, зручно якби, демонструє, як цю реєстрацію ймовірних ну, ризиків діяльності можна здійснювати. Значить, і от, бачимо: да, от за принципом реєстрування господарських Тих операцій ми спочатку прописуємо всі загрози і вразливості. Ми прописуємо всі, можли, всі ну, якби, можливі наслідки цієї якби, якщо цей ризик втілиться. Пам'ятаємо, що все це ми робимо на. Рівні такого як експертного судження, залучаючи думки різних зацікавлених сторін, тобто, все це все будується в таких лінгвістичних величинах, прописали, прописали, і далі ми вже з вами дивилися: для того, щоб визначити рівень ризику да, на етапі аналізування, ми повинні визначити якби, рівень ймовірності. Ну, настання цієї небезпечної події, ну, умовно згадуємо наш перший малюдочок, що не перестрибнемо а, дану, ну, якби, кхм, даний обрив. А значить, і другий блок, який ми якби, для визначаємо знову ж таки на рівні такого експертного судження з певним обґрунтуванням, це яка буде ну, якби, вплив цього наслідку, якщо все ж таки це, цей, ця загроза втілиться у життя, тобто оці шипи, да, які у нас там були на дні цього ну, якби, обриву. Значить, і для того, щоб. Виявити рівень ризику, пам'ятаємо, зіставляємо ймовірність і вплив наслідків. Можна прописувати виключно словами, можна ще й використовувати скорингові оцінки. Дуже часто сьогодні в оцих реєстрах ризиків, які коли записується сам ризик, одразу прописуються і оті можливі заходи його мінімізації, часто включаються в цей реєстр ризиків іще і відповідальна особа, яка повинна ну, якби, ну, контролювати, да, щоб ці заходи втілювалися. І знову ж таки оцей рівень. А заходів, ми вже знаємо, також оцінюються за шкалою, або вони надійні заходи, або заходи, ну, ненадійні заходи, або заходи, що вдосконалюються, тобто теж є якби, таких три рівні, і ми якраз для того, щоб визначити оцей залишковий ризик. Значить, ми враховуємо безпосередньо уже очікуваний ну, рівень ризику, якщо він настане, з врахуванням ймовірності ймовірності ну, е, е, рівня ефективних заходів, і визначаємо уже такий залишковий рівень. Тобто, якщо ми так повертаємося виключно до документування. То ми говоримо про те, для того, щоб скласти реєстр ризиків, ми можемо, в принципі, ви підійти тільки, ну, прописати їх і тут всі ну, якби узагальнити, можна одразу піти далі і під кожну можливу загрозу прописати можливі очікувані заходи, і також одразу оцінити, як цей базовий. Ризик, так і залишковий ризик діяльності СПФМ щодо використання його для відмивання коштів. А, і от як може виглядати форма реєстру ризиків діяльності СПФМ у сфері відмивання коштів, фінансування тероризму. Даний приклад реєстру ризиків наведений у керів... керівництві ФАД з ризикоорієнтованого підходу для спеціально визначених суб'єктів первинного фінансового моніторингу, в якому от показується, да, що Реєстрація ризиків діяльності, яка раз починається із формування списку факторів, тобто визначить всі фактори, які стосуються діяльності в НОП. і пішло. Надання послуг клієнтові лише дистанційно, наприклад, по телефону через інтернет чи факсом. Надання послуг іноземним клієнтам. Тобто, все, що наша от компанія, наше з ПФМ, все, що от, ну, стосується його діяльності. Також ми показуємо, що у нас в СПФ висока плинність кадрів, які мають справу безпосередньо з клієнтами. Пропонування послуг дистанційно, наприклад, за допомогою електронної пошти, факсу чи онлайн. Інші фактори ризику. Тобто, Пам'ятаємо, що всі е, фактори ризику, які стосуються діяльності е, нашого СПФМ, ми можемо згрупувати за, як за типом клієнта, там, за географічним е, положенням, за способом надання ну, якби послуг. Тобто, тут такі якби, ну, вирвані з контексту наведення, але показані, що все, що стосується, де можуть бути вразливі місця нашої діяльності, ну, може і не вразливі, але е, ми все, що пов'язано з бізнес-операціями, які надає наш СПФ. Все, прописуємо, далі визначаємо оцей рівень ризику. Тобто, тут ми вже ну, пропустили оці колоночки, ймовірність настання небезпеки. А вплив наслідку небезпеки, ми вже одразу визначили ну, якби рівень ризику: високий, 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 низький. Далі треба прописати, поясніть, чому присвоєно саме такий рівень ризику. Ну, і, як, наприклад, по-перше, да, надання послуг клієнтові лише дистанційно. Наприклад, по телефону. Послуги, що надаються дистанційно, збільшують ризик недостатньої перевірки особи клієнта. Тобто, знову ж таки, на рівні використання лінгвістичних величин на да, шляху такого опису ми прописуємо а, ну, спочатку пояснення, а в ньому якраз можна прописати, що ми бачимо, якраз із як загрозу, да, що ми бачимо як от, вразливість. Не, тобто, а, і на цьому можна закінчити. Але як ми подивилися, у ФОФ у формі а, у цього реєстру також можна додатко, до, в додаткових полях давати якраз опис заходів зі зменшення високих ризиків. І отут якби прописуємо, да, отримати дозвіл керівництва на встановленні ділових відносин з клієнтом для дистанційного надання. Послуг, також далі можна продовжити цю табличку, оцінити цей заход за шкалою, чи це ефективний захід, чи це захід, що вдосконалюється чи ненадійний захід, і уже зваживши вже оцей високий ризик із рівнем ну, тих заходів, які як ми бачимо. Значить, відповідно, і вже отримати бачення цього залишкового ризику діяльності СПФМ на рівні цього такого, ну, такого бізнес-операції. Бізнес Там, де у нас може виникнути ймовірність використання нашого СПФМ в контексті відмивання грошей. І другий. Документ, да, можна так сказати, друга документ, який дозволяє нам здійснити ну, звітування, уже тут, я б так сказала, звітування про ризики діяльності СПФМ, це якраз є форма матриці наслідків ймовірностей, і можна чітко характерисувати як звіт про ризики. У системі фінансового моніторингу вона має форму 3 на 3, значить, і відповідно використовуються виключно рівні ризиків низькі, середні, високі, і в цьому контексті і ранги наслідків, і ранги ймовірності також оцінюються по шкалі низькі, середні, високі, і ну, наслідки теж низькі, середні, високі. Перевагою цієї матриці наслідків ймовірності є те, що вона є відносно простою у застосуванні і дає змогу швидко ранжувати зареєстровані ризики за різними рівнями можливості, важливості. Як це працює? Тут ключове слово це ранжувати, а друге ключове слово це. Зареєстровані, тобто, для того, щоб заповнити оцю матрицю наслідки ймовірностей, да, такий собі звіт, таку шахматку, ми повинні спочатку всі ризики зареєструвати, щоб вони були у нас в наявності, а потім ми їх просто розкладаємо по от певним квадрантам, чи яким ми робимо чином? От, як приклад, можна подивитися, побудова матриці наслідків ймовірностей. Ще, до речі, такі матриці мають назву теплової карти, коли вони застосовують цю кольорову гамму. В комп'ютерному середовищі вони вже так запрограмовані, щоб ну, давати оцей колір. Значить, <кій> і як вона заповнюється? Є у нас шаблон, 3 на да, 3 і ми розуміємо, що всі зареєстровані ризики узагальнюються в тепловій матриці. Кожний ризик, як лінгвістична величина, вписується у відповідному квадранті згідно зі своїм рангом ймовірності настання та рангом впливу. Ну, от умовно, ми виявили, наприклад, там 30 факторів ризику. Кожен у нас виявля... мав свою ймовірність, настання, вплив наслідку. Да? І от ми кожні з цих 30, ми їх розкидаємо по цим квадрантам, виходячи з ймовірності настання цього ризику і його впливу. Може так статися, що всі 30 будуть, наприклад, в полі 1, ну, умовно. Да? Або там всі 30 можуть бути в полі 2. Ну, звісно, так не буває, як правило, якась частина попаде там, умовно там 5 е, виявлених факторів ризику, попадає там в квадрат 2, там десь 6, 4. Там може 6, 5, 4, по різному може бути. Тобто, наша задача: оці всі зареєстровані ризики тепер розкласти по окремим полям, щоб у нас візуально ми одразу могли побачити, яка взагалі. От така, ну, дійсно, ми маємо є картина нашої діяльності, і деякі ну, де ризики, і на що потрібно звертати увагу. Якщо характеризувати, Дану матрицю то загалом у полі 1 знаходиться перелік ризиків, які можуть виникнути з високою ймовірністю, та будуть мати серйозний вплив на бізнес СПФ. Це вимагатиме найбільших ресурсів для дій зусиль і моніторингу. Перелік ризиків у полі 3, такий пограничний, необхідно відстежувати, щоб переконатися, що вони не переходять у червоні категорії 1 і 2. Перелік ризиків у ФАР у полі 6 не потребують заходів регування СПФ. Тобто, основна задача СПФ Аналізуючи свою діяльність щодо ризиків легалізації злочинних доходів, заповнити оцю матрицю, щоб побачити, чи в неї немає основного так, чи в неї немає ризиків, які попадають в сегменти 1-2, для того, щоб їх повністю контролювати і дійсно повністю на них реагувати. А якщо вийде так, що СП сам оцінив свою діяльність, наприклад, там всі ризики попадають в 6, 5, 6, це буде ну, вимагати застосування менших заходів від і, а, і контролю. І, до речі, в цій тепловій матриці одразу вже а, якби про, можна прописати ті дії. Які необхідно вживати, якщо той або інший виявлений фактор ризику діяльності СПФМ попадає у той або інший сегмент. Бачимо, так, що екшен це у нас необхідність відреагувати на ризик. Ну, якщо так, попадає, наприклад, цей ризик, фактор ризику в блок 4. Значить, що це у нас ну, якби низький да, рівень необхідності відреагувати на ризик, далі рі, ефорт, рівень зусиль необхідних для мінімізації цього ризику, теж такий низький. Да. І е, моніторинг це рівень необхідного перегляду ризики. Тут бачимо, що тут середній рівень, тому що треба цей е, ризики, які попадають в квадрант 4, потребують свого а, розгляду.